Про погані прикарпатські дороги та шляхи вирішення цієї проблеми говорили на спеціальній нараді, що відбулася в Івано-Франківську за участю народних депутатів, представників обласної влади та місцевого самоврядування. За словами голови обласної державної адміністрації, якщо будуть нормальні дороги, то в область приїдуть щонайменше 4 мільйони туристів. Це поштовх для розвитку економіки. Але для того, щоб це відбулося, ми повинні провести надзвичайно великий об'єм роботи. Перші кроки зараз якраз прийшов час, коли повинні ми перейти від розмов до конкретних справ. Конкретні справи, за словами голови обласної служби автомобільних доріг, вже розпочалися. З червня проводять тендери з визначенням виконавця робіт, а на початку липня розпочали ремонтувати проблемні ділянки в Отинії та в Осмолоді. Наприкінці липня відбудеться останнє відкриття тендерних пропозицій щодо ремонту доріг за кошти уряду. Далі – основні ремонтні роботи. 60-70% вони зруйновані дороги з місцевого обласного значення. Ми їх мусимо будь-якими методами, де самі кричущі об'єкти, ми їх мусимо без грошей, без надходження грошей перекидати то з експлуатації, то з поточного дрібного і рятувати там, де не можна вже реально проїхати. Не менше за самих прикарпатців хочуть відремонтованої дороги і народні обранці. За словами Анатолія Матвієнка, всі прикарпатські депутати відповідають за розподіл коштів, а це понад 400 мільйонів. І зараз вони, як ніколи, згуртовані і націлені на те, щоб розбудувати дороги. Та на їхню думку, перша перешкода – це погана робота обласної служби автомобільних доріг. Бо якщо ми проголосили Єврокарпатську ініціативу, це стандарти Європи. Ну, це найбільша проблема сьогодні в краї. Хочемо жити як в Європі, а красти як учора. І кришувати як учора. І підтримувати не якість, а підтримувати свого. У свою чергу голова обласної служби автомобільних доріг запевнив, що вони роблять усе можливе і виходять з тих ресурсів, які у них є. Та все ж Анатолій Матвієнко запропонував голові обласної державної адміністрації взяти особисту відповідальність за кожний сантиметр зремонтованої дороги та попросив правоохоронні органи контролювати усі тендери.